16 та інформаційна служба Інтера. Добігає кінця понеділок. В ефірі вся важлива інформація на цю мить. Я Анна Панова. Трагедія на Буковині. В селі Долішній Шепіт у вогні живцем згорів трирічний хлопчик. Він разом зі своїми старшими братиками бавився на сірнику, поки батьків не було вдома. Малеча десь знайшла сірники та підпалила суху траву. За лічені хвилини полум'я охопило всі скирти сіна і перекинулося на дерев'яні конструкції. Старші хлопчики змогли вибігти на вулицю. Наймолодший лишився всередині. Пожежу помітили сусіди, зразу ж телефонували до пожежно-рятувальної служби. Врятувати дитину було вже неможливо, тому що там було сіно, дерев'яні конструкції і, крім того, сильно задимлені, які утворились під час пожежі. Зухвале пограбування банку у Борисполі. Сьогодні в день чоловік увійшов до відділення і, погрожуючи касиру пістолетом, змусив того віддати усі гроші. Далі вирушив у напрямку залізничного вокзалу. Відділення банку не було обладнане сигналізацією, тож співробітникам тільки й лишилося подзвонити в міліцію, коли грабіжник уже пішов. Банк взагалі не був обладнаний ніякими системами захисту, не сигналізацією, не охоронцями. Єдине, що було, у них відео спостереження. І ми його вилучили, зараз показуємо всім громадянам і звертаємось до всіх громадян з проханням, кому відома особа цього зловмисника, повідомляти в правоохоронні органи за телефоном 102. У районі гімназії під Києвом зловмисники поцупили 60 тисяч гривень з учнівського фонду. Гроші винесли з директорського кабінету вночі. Єдиний охоронець, який чатував у приміщенні, нині зі струсом мозку в лікарні. Подробиці шкільного детективу у Валерії Мікульської. У перший день після канікул у цій Боярській гімназії обговорюють не враження від відпочинку, а пограбування зі зламом. Подробиці інциденту школярам ніхто не розголошує. Єдине, що вони знають, що дядю Сережу побили, і він у лікарні. Близько четвертої ранку охоронець почув кроки у коридорі, розповідає його напарник. Міліцію викликати не встиг. Чоловіка оглушили і зв'язали скотчем. Я вдихав після зміни. Пів сьомої вранці Людмила Ніколаївна передзвонила, що ЧП обокрали гімназію. Злодії вимкнули сигналізацію і прямо в кабінет директора. Керівник гімназії показує свій сейф. Тепер це звичайна шафа. Печатки, вчительські трудові, навчальні плани на місці. На столі телефон, ноутбук. Зловмисників цікавила лише благодійна скарбничка. В сейфі в цьому директорському є маленький сейф, від якого ключі має тільки громадський бухгалтер благодійного фонду. Вирізали цей сейф, витягнули ті гроші. І зникли. 60 тисяч гривень – усе, що назбирали батьки на потреби гімназії. А ще 30 тисяч доларів – особисті кошти однієї з працівниць. Жінка днями продала квартиру і поклала гроші на зберігання. Знали, куди йдуть, те, що вони знали, з чого вони там ходять. В принципі, нам дає підстави, що вони були добре знайомі із плануванням школи і з тим, що де знаходиться СЕС. Про те, що управління освіти компенсує втрачене, вчителі і мови не ведуть. І хоча міліція обіцяє знайти злодіїв по гарячих слідах, у гімназії вже готують чергову статтю витрат для батьків на купівлю нового сейфа та зброї для шкільних охоронців. Валерія Мікульська, Вадим Свиридонов, новини, телеканал Інтер. Вболівальники харківського металіста знову наламали дров у Полтаві, а точніше стільців. Напередодні під час матчу з Ворсклою харківські ультрас підривали петарди, палили фаєри, зривали сидіння та жбурляли їх у сектор полтавських фанів. Знищено понад 300 стільців. Працівники чимдуж заходилися лагодити сектор, адже за 5 днів тут черговий матч із Карпатами. Кожен раз, коли приїжджає металіст на стадіон Ворскла, у нас в середньому 250 стільців, ну цього разу рекорд побитий 310. От. Ми склали акти, виставили їм рахунок, вони нам компенсують. Тож не тільки в нас це твориться, а це і на всіх стадіонах, і особливо металіст виділяється. Проти Асоціації України з ЄС і за Митний Союз. Під червоними прапорами та з православними хрестами. Сьогодні під адміністрацією президента активісти вимагали воз'єднання з Росією, Білоруссю та Казахстаном. До єдності руського світу закликали і віряни. Свої вимоги православні висловили під час хресної ходи. Вони називають один одного товаришами, голосно вигукують ура і розмахують червоними прапорами. Близько 20 активістів принесли на Банкову коробки з підписами. Кажуть, 18 тисяч українців за вступ до Митного Союзу. Майже половина з них із Севастополя. Люди охотно підписувались,
видно по людям, что они хотят жизни и хотят закончить эту дугу смерти, которую создали для нашего народа. Російська організація «Сутність часу», яку очолює театральний режисер і політик Сергій Кургінян, прагне відродження СРСР, але з урахуванням помилок минулого. Наша организация нацелена на сохранение традиционных ценностей русского народа. Это высокая нравственность, это традиционная семья, это высокая культура. За духовні і культурні цінності та проти євроінтеграції виступили українські віряни. По всій країні пройшла хресна хода. У столиці члени Союзу православних братств крокували від Києво-Печерської лаври до стін представництва Євросоюзу в Україні. Закликали зберегти багатовікову спільність народів України, Росії та Білорусі. Против интеграции Украины в Евросоюз как чуждой нашему православному народу западной цивилизационной структуры, навязывание содомского греха, легализация гомосексуализма и так далее. Православні противники євроінтеграції влаштували хресну ходу в кількох обласних центрах, зокрема Луганську, Одесі, Миколаєві та в Криму. Усі акції пройшли мирно. Дмитро Євчин, Ярослав Кречко, Павло Лисенко. Новини телеканал Інтер. 12 років із конфіскацією майна за фінансові афери. Директор Донецької кредитної спілки обдурив понад 800 пенсіонерів і тепер сяде за грати. Його фінансова піраміда розвалилася ще 2008-го, але своїх вкладів ошукані люди досі так і не побачили. Чи є шанс повернути гроші тепер, з'ясовувала Ірина Ісаченко. Ось уже 5 років ці старенькі ходять по судах. Вони стали жертвами масштабної афери. Спілка пенсіонерів пропонувала високі відсотки за депозитами. Люди повірили, що це серйозна організація. Отримали газету і там написано було, значить, приймаємо вклади пенсіонерів, значить, по 24,5%. Ну і мама Санька вже говорить, положи теж куди-небудь. Як Анга, це мої предсмертні гроші. Вкладники внесли до каси кредитної спілки 14 мільйонів гривень. Ці гроші осіли у кишенях родини керівника спілки. Він видавав кредити самому собі та своїм близьким. Сьогодні Тиграна Рушуняна засудили до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Частково задовольнили. Апеляційний суд вирішив, що 12 років достатньо для Рушуняна. Ми в своїй апеляції просили 14 років позбавлення волі. Адвокат засудженого каже, буду оскаржувати вирок. Необосноване рішення, оскільки діло безпрецедентне, воно складне. Следствие проведено поверхностно. Никто так и не разобрался, где деньги, каким образом кто ими завладел, куда их дел. Це ж питання, де їхні гроші, турбує їх вкладників. Не важно, то сколько он будет там сидеть. Главное нам, чтобы нам возвратить наши деньги, понимаете? Вот это важно. У него арестовали 8 миллионов. Имущество, которое оценено в эти 8 миллионов, должно быть роздано. Конечно, это не полностью, не 100% компенсация, но вот этим людям хотя бы какие-то копейки. Та питання компенсації нині не на часі. Щоб домогтися відшкодувань, люди мають знову звертатися до суду. Та чи всі отримають гроші, питання теж риторичне. За 5 років судової тяганини 70 ошуканих вкладників Союзу пенсіонерів померли, так і не дочекавшись повернення вкладів. Ірина Ісаченко, Олег Подоприхин, новини телеканал Інтер, Донецьк. Вкрасти міст за одну ніч. У селі Хутірське на Дніпропетровщині запевняють, таке цілком можливо. У крадіжці мосту звинувачують сусідів. Ті заявляють, міст їхній, тому не крали, а взяли своє. Утім, найцікавіше кажуть у сільраді. Офіційно міст ніде на балансі не стоїть, тому його взагалі не існує. У цій майже детективній історії розбиралися журналісти Інтера. Де ж мост? О, нету твого моста. Я спрашиваю, де мой мост? У Хутірському місточок був, звичайно, не кришталевий, металевий. Люди кажуть, поставив його чоловік, який жив поряд. Він давно помер, а міст залишився. Та одного ранку люди побачили, переправи над яром більше немає. Та без цього моста нам треба накидати велике, а діти йдуть ось згори, отут же діти живуть, то вони на простецю, ось діти живуть, вони йдуть на простецю, ось йдуть у школу. А так треба обходити, ну кілометрів 3 десь воно виходить. Тепер люди йдуть по цій дірявій кладці. Мені навіть ходити страшно. От смотрите, от ви самі можете це все відбити. Куди ж подівся міст? Селяни в один голос кажуть, його вкрали, навіть бачили трьох чоловіків із трактором.
тягали трактором міст. О. Тягли оце ось сюди, він отут лежав, бо як стягли вони, і тягли його сюди. У крадіях упізнали родичів сусідки. Біля її городу і лежить металева конструкція. Бабуся каже, міст її. Мовляв, то не сусід, а вона облаштувала переправу 30 років тому. Як це не мій, коли я ставила? Я його взяла, щоб допомогти монастир строїти. Проте мої гроші торгує. Продати міст дійсно можна дуже вигідно. 10 тонн заліза. На пункті металобрухту за них дали б 20 тисяч гривень. Тим більше, що на балансі сільської ради міст не стоїть. Це об'єкт, це самострой. Офіційно міст нікому не належить, тому взяти його може будь-хто. І покарати за це когось вкрай важко, кажуть у міліції. Якщо б воно було прийнято на баланс сільсовету, так, звісно. Але в даному випадку, опять же, нам треба буде виясняти, хто хазяїн. Кому-то должен бути причинен ущерб. Та справа зовсім не в цьому, говорять люди. Сусіди, які знесли міст, люди непрості. Дочка, яка працює в облгаї, внук, який крав. Цей міст – капітан міліції. В нас нема ніяких шансів на те, що воно вернеться все назад. На нас просто так наплюють і все. Кримінальне провадження у міліції таки відкрили, людей допитали, акт вилученого майна, тобто мосту, склали. Але сам він досі так і лежить на городі у тих, хто його зняв. Наталя Грищенко, Євген Куденцов, новини, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Ідея з лікуванням Юлії Тимошенко за кордоном зависла в повітрі. Екс-прем'єра знову хочуть віддати під суд. Цього разу у справі про розкрадання 200 мільйонів доларів. Судовий процес у США та Швейцарії почало Українське міністерство доходів і зборів. Окрім Тимошенко, у справі фігурує і Павло Лазаренко. Так от, регіонали кажуть, не хочуть відпускати ВІП-ув'язнену за кордон, поки вона не віддасть усі гроші, вкрадені в держави. Законопроекти про лікування Тимошенко в Німеччині є у планах депутатів на четвер, однак у самісінькому хвості. Тож чи дійде до них справа, невідомо. Лікування за кордоном осуджених – це не для бідних. Ви підніміте 2004, 2005, 2006, де через офшор кіпрський були виведені кошти з України більше мільярда доларів, там і частина в євро і так далі. І є сьогодні, наприклад, кошти того ж Павла Лазаренко і Юлії Тимошенко. Україна на них повинна претендувати. Гучні судові процеси в ісламському світі, картини, вкрадені нацистами, і підготовка до конкурсу «Міс Всесвіт». Найяскравіші кадри дня в огляді Ганни Гороженко. Суд над колишнім президентом Єгипту Мухамедом Мурсі перенесли. Суддя призупинив розгляд справи через вигуки підсудних та відмову самого Мурсі одягти спеціальну білу робу. Екс-президента і ще 14 лідерів руху «Брати-мусульмани» звинувачують у підбурюванні до вбивства під час сутичок у Каїрі минулоріч у грудні. Їм загрожує довічне ув'язнення або смертна кара. Екс-президент Пакистану Перевез Мушараф на суд очікуватиме вдома. Його відпустили під заставу. Мушарафа звинувачують в організації нападу на мечеть Лал-Масджид у 2007 році. Тоді були вбиті понад сотня людей, зокрема і відомий радикальний проповідник. Колишньому президенту закидають і причетність до вбивства опозиційного лідера Беназір Бхутто. У Мюнхені поліція знайшла вкрадені нацистами картини на суму в 1 мільярд євро. Щоправда, правоохоронці відшукали полотна ще 2 роки тому, і лише зараз ця інформація потрапила у пресу. Знахідка – це 1500 робіт, зокрема пензля Пабло Пікассо, Анрі Матіса, Марка Шагале, Еміля Нальде та інших. Усі ці шедеври зберігались у квартирі 80-річного сина мистецтвознавця Корнеліуса Гурліта. Їх знайшли у коморі серед банок із консервацією. У Москві останні приготування до конкурсу «Міс Всесвіт», який вперше за 62-річну історію відбувається у Росії. Найкрасивіші дівчата з 86 країн взяли участь у фотосесії у купальниках та показали публіці свої національні вбрання. Костюм представила й українка Ольга Стороженко. Її сукня-вишиванка вирізнялась скромністю на тлі костюмів інших учасниць. Найвродливішу дівчину за версією конкурсу «Міс Всесвіт» назвуть у суботу, 9 листопада.
Вік – не перешкода для сурогатного материнства. 3 роки тому 55-річна Ганна Шульга із Павлограда виносила і народила для улюбленої дочки 2 синів, тобто власних онуків. Зараз Ганну Шульгу називають найстаршою сурогатною мамою в Україні. На що здатна жінка заради щастя власних дітей та онуків? Сьогодні про це в програмі «Стосується кожного». Ток-шоу розпочнеться просто зараз, без перерви. Залишайтеся на Інтері. О 20:00 не пропустіть подробиці. А я дякую вам за компанію, бажаю затишного вечора і до завтра.